З нами на зв'язку Максим Гобка, аналітик аграрних ринків. Пане Максиме, вітаю вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, держава пропонує спеціальну бюджетну субсидію для аграріїв, які мають у власності від 3 до 100 курів. Це по 7 тисяч гривень на кожну голову. Для тих, хто має від 5 до 500 голів кіз або овець, 2 тисячі на голову. Заяви почали приймати наприкінці червня. А чи багато фермерів уже зголосилися на це? І який бюджет програми? Чи вистачить на всіх охочих? Ну, якщо їх буде багато, звісно. Ну, дивіться, як ми бачимо, вже зараз і в вашому ефірі було зауважено, що вже є 15 тисяч заявок з різних областей по отриманню поголів'я корів. І також щодо кіз та овець, біля 2 тисяч вже заявок відправлено також з різних областей України. Якщо ми кажемо за поголів'я корів, то це 7 тисяч на кожну голову, передбачено для аграрів, які мають власності від 3 до 100 корів. Тобто це невелика, по суті, програма, вона розрахована на малих та середніх виробників, і вже загальну суму складає в нас 600 мільйонів гривень. Тобто найбільше заявок вже надійшло від Хмельницької, Вінницької, Івано-Франківських областей. Тобто ця програма доволі таки не широкого формату будемо мати, але вона буде націлена на малих та середніх виробників. Щодо кіз та овець, то тут сума вже сягає біля 200 мільйонів гривень, і найбільше заявок у нас фіксується в Закарпатській, Одеській та Івано-Франківських областях. Тобто в середньому підтримка, якщо ми кажемо за кіз, то на одне господарство перепадає 100 тисяч гривень, а щодо корів, то це приблизно складе в середньому 42 тисячі гривень. Пане Максиме, Мінагро звітує про те, що більшість продукції тваринництва, вона була прибутковою протягом усього 23-го року, але також прогнозує міністерство, що прогнозує падіння рентабельності всіх видів тваринницької продукції цього року. А що може стати цьому причиною і які виходи для фермерів, ну, окрім, звісно, зменшення поголів'я тварин, можуть бути? Ну, да, називаємо спочатку причини, все ж таки, які могли би спонукати до цього падіння. Хочу сказати, що 23-й рік він був невизначений в плані зернової групи кормів, тому що експорт у нас тільки наголошувався, тільки напрацьовувався, тому що були різні проблеми на західних кордонах, дорога логістика. Це стимулювало виробників за рахунок дешевих кормів збільшувати виробництво і розвивати поголів'я там свиней, корів, кіз, овець. Тому що ми можемо бачити зараз? Тобто це очікується падіння рентабельності через витрати додаткові, які створюються, зокрема, це на корми, так як зростає внутрішні ціни все ж таки потрошку завдяки гарному експорту. Потім це також здорожчання електроенергії, тому що на кожному етапі ланцюжку доданої вартості все ж таки це дуже впливає. Також зростатиме швидше за все і ціни на кінцеве вже в результаті продукт, тому що це і може затримати і логістику внутрішню, і про яке кажуть, і ріст палива. Це може бути додатково і ще витрати в супермаркетах, да, в точках, в мережах, де продукція зберігається, додатково витрачається електроенергія, і ну такі супутні вже витрати йдуть. Ну також треба не забувати, що це і прогнозоване зниження купівельної спроможності українців та девальвація гривні. Які виходи можуть бути? Це те, що, по-перше, почали існувати вже запрацьовані ці державні програми. Друге, це те, що цикл виробництва, який у нас відбувається, він дозволяє деяку продукцію експортувати, деяку продукцію все ж таки зберігати на внутрішньому ринку і закривати попит споживача, тому що через війну у нас зменшилася кількість тварин, але і зменшилося споживання через те, що багато українців виїхали за кордон, і внутрішнім переселенням також українців, і змінюється все ж таки в різній області споживчий попит. А скажіть, будь ласка, чи відкритий сьогодні ринок Європи, світу, можливо, для українського м'яса або молока? Чи може українська продукція коштувати дешевше, аніж європейські аналоги, скажімо так?
Останніми роками йде максимальна робота над тим, щоб українське м'ясо, молоко, воно було і на європейських ринках, і на різних світових. Але є декілька моментів, такі як ті чи інші регламенти європейські, наприклад, кажемо за країни Європейського Союзу, яких треба дотриматися по якості виробництва продукції, зберігання і тому подібне. Що ми кажемо за курятину, то вона вже присутня давно на європейському ринку, і це великий попит саме українського виробника споживання. Що ми кажемо за свинини та ялучини, тут є деякі моменти, які нам треба ще внутрішньо вирішити для того, щоб ми могли отримувати всі сертифікати європейської якості, те, що ми дотримуємося правильного виробництва, правильного зберігання, правильного експорту продукції, тобто якісного логістики зберігання під час перевезення. І після того ми зможемо вже експортувати на країни ЄС. Тобто курятина так, свинина, ялучина поки під питанням, і цей процес наголоджується. Якщо ми кажемо там за європейські, не за європейські світові ринки по м'ясу, то все ж таки великий попит є також. Але під час війни, наприклад, є така тенденція по ялучині, все ж таки, що збільшується і збільшення поголів'я безпосередньо на експорт живця, якщо ми кажемо з ялучину, то за свинину, то експорт він зменшився, тому що він став більш, можна сказати, внутрішньо орієнтований, і тим паче і імпорта також не фіксується свинини. Тому те, що максимальна свинина виробництва в Україні відбувається, це йде на внутрішнього споживача. Ну і курятиною по всьому світу все ж таки вона цінна для всіх. Що ми кажемо за молоко, то воно набирає також опертів. Ми експортуємо як і до війни в ті країни, які були. Це там Молдова, це більш до східних країн, це Грузія, Азербайджан. Також для нас відкрився європейський ринок, і по деякій продукції, дивлячись від сезонності, також користується доволі таки непоганим попитом, і це зацікавлено як і українці, так і європейські країни. Пане Максиме, я дуже вам дякую за коментарі. Це Максим Гопка, аналітик аграрних ринків, був у нас на зв'язку. Дякую вам.